Команда Радикальної партії також наполягає в аграрному блоці законопроєктів, які будуть розглядатися на цьому тижні, в першочерговому порядку розглянути законопроєкт про заборону пальмової олії. Минулого року в Україну завезли більше 200 тисяч тонн пальмової олії. Чому везуть цю олію? Тому що вона в багато разів дешевша, ніж молоко. Українське молоко. Але вона надзвичайно шкідлива. Коли мені розказують, приходжу на ефіри, які журналісти кажуть, от заборона пальмової олії, що якщо будуть використовувати натуральне молоко, призведе до здорожчання продуктів. Я дивуюся, як можна доводити очевидні речі? Що використання пальмової олії – це пряма дорога до онкологічних захворювань, до серцево-судинних захворювань. Дешева риба – вонюча юшка, кажуть в народі. Те саме пальмова олія в молочних продуктах і загалом у продуктах. Везуть, заробляють бариші ті, хто везуть пальмову олію. Наслідок цього немає ціни на молоко, селяни вирізають корів, залишаються без доходів, тому що корова – це єдина годувальниця на селі. І нам розказують, що все нормально. Кому подобається пальмове молоко, я привезу каністру молока, сядьте на нього. По чайній лосі в день їжте пальмову олію раз у день. Через два тижні гарантована онкологія, зразу четвертого ступеню раку. Через два тижні. А ще через місяць на кладбище винесуть. І так 100 тисяч українців щороку нові з онкологічними захворюваннями. Сьогодні рівень онкології більше мільйона людей в Україні з онкології. І щороку нових 100 тисяч людей хворіють онкологією. Чому? Тому що їдять, Бог знає що. Тому що травлять пальму олії, і тому що немає профілактики, немає діагностики і немає вчасного виявлення онкологічних захворювань. І приходять у лікарню вже тоді, коли ніякий лікар, які б у нього золоті руки не були, нічого не зробить, тому що багато онкологічних захворювань проходять без видимих симптомів. Кишково-шлунковий тракт і інші. Онкологія, її не бачиш на ранніх стадіях. І тому ключове – це обстеження, діагностика, профілактика і заборона використання пальмової олії. Нам натомість ставлять вимогу заборонити молоко купляти в селян, заборонити масло купувати, а пальму олію нате мавпи жріть. Хай ту пальму олію їдять ті, звідки вони привезли. А українці, я хочу, б їли продукцію, яка не провокуватиме тяжкі захворювання, серцево-судинні і онкологічні. Тому ми вимагаємо заборони використання пальмової олії. Дуже важливо. Що це дасть? Перше, це порятунок життя українців і здоров'я. Друге, це збільшення реалізації молока на селі. І це означає, що українські селяни матимуть дохід. Третє, це відновлення поголів'я великої рогатої худоби в селі. Бо багато свиней при владі, мало корів у селі. Наша політика протилежна. Менше поросят при владі, більше корів у селі. І не тільки корів. Щоб у селянському дворі і корови, як вищий ступінь розвитку. Комусь смішно. Швейцарія відмовилась від членства в Євросоюзі заради порятунку власних корів. І заради власних фермерів. Сьогодні Швейцарія не член Євросоюзу. Найбагатша країна в світі – Швейцарія. Корова – священна тварина. Не тільки в Індії, а й в Швейцарії. В Франції, в Австрії. Подивіться на їхній рівень життя. І подивіться, в них на кожному повороті стоїть постамент корові, а рядом мукають живі корівки. А в нас що? А в нас скоро діти корову в музеї поряд з динозаврами будуть бачити. І комусь смішно. Нема над чим сміятися. Плакати треба від такої ситуації. Кожен з вас, он іде літо, захоче діточок в село повезти. Тому що ніхто не хоче, щоб діти щісували коління на київському асфальті. А всі хочуть до бабушки, до дєдушки, босими ногами по травиці, погладити корівку, козочку, гусочок на ставок вигнати і курей погодувати. Я хочу вам сказати, що це може бути ідилія сказки. Це була така ідилія в моєму дитинстві. В дитинстві ваших дітей може бути зовсім інша ідилія. Хочеш побачити корову, гусочку, курочку у музей або в інтернет, в гуглі. Найшов і подивився на українську корову.
От я хочу, щоб ваші діти бачили живу українську корову в живому українському селі. У вашого бабуся, дідуся. Оце наша політика. Тому ми пропонуємо заборонити використання пальмової олії і прийняти зміни до Конституції, щоб навічно закріпити землю за фермерами, щоб вони її успадковували. Щоб земля приходила з покоління в покоління українським фермерам, а не транснаціональним корпораціям, яким корова до лампочки. Вони роги нашої корови, як трофеї, вішають у своїх маєтках. Оце політика порятунку села і працевлаштування українців. Що ми маємо натомість? 42 мільйони тонн зернових минулого року продано за кордон. Валютної виручки отримали 3 мільярди доларів. А якби продали не зернові, а хоча б елементарну продукцію переробки, це було б 13 мільярдів доларів. Валютного доходу – це означає стабільна гривня, стабільні ціни, робочі місця для українців. Тому єдина можливість бути сильними – це торгувати не сировиною, а готовою продукцією. Дешеві кредити національного бізнесу, жива, вгодована, красива корівка в українському селі, і не одна, і рожевощокі українські діти – які виростають не на пальмовій олії, а на українському молоці, сметані, творогу і маслі. От тоді Україна має майбутнє. З пальмовою олією будемо як мавпи, якщо доживемо.